Проста пічка, так подровами, так і паримо. Зрозуміло, дивіться, перше питання. На Хмельниччині рятувальники вирушили у рейди селами, аби перевірити, наскільки безпечно там тутешні мешканці користуються пічним опаленням. Лише цього року в Хмельницькому районі сталося майже 370 пожеж, у яких загинуло 24 людини. Після трагічного випадку на Теофіпольщині, де вогонь забрав життя 4 дітей, надзвичайники зосередили свою увагу на багатодітних родинах, неблагополучних сім'ях та самотніх людей літнього віку. Найперше у профілактичний рейд надзвичайники рушили до Лісогриневецької територіальної громади. Наша основна мета це довести, які є порушення в експлуатації пічного опалення, електрообладнання та проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи саме з батьками та малолітніми дітьми. Вікторія, що мешкає в селі Лісові Гринівці, мати 5 дітей. Свій будинок родина опалює дровами. Запевняє, весь час пильнує котел, допоки там горить вогонь. Щодня я причищаю чоловік, я причищаю котел, розпалюю. Кожну годину ми ходимо, дивимося, подивляємося, підкидуємо, ну, тим паче, що це потрібно. А якщо вже холодно зимою, то ми газовий котел включаємо, щоб так було безпечніше. Бо він в хаті, а так дровяний котел у нас знаходиться на вулиці, вхід у нас з вулиці до нього. Та все ж рятувальники помічають в оселі жінки потенційну небезпеку. Відповідно до правил пожежної безпеки, ці всі дрова тут зберігатись не повинні. Без порушень не обійшлося і в інших будинках. Відсутність металевого листа біля груби – найпоширеніша помилка власників осель із печами. Ці кроваті звідси треба забирати, тому що воно нагрівається. Що мають бути відстані від грубки до горючих матеріалів 1,75 м, і також мають бути від пічного опалення в загальному 0,7 метра любе обладнання, так як ми бачимо, що там і речі сушать, і так далі, і кроваті стоять. Також має постійно очищатись димоходи, не допускати їх тріщин, тобто недоліки конструкції. Також їх треба білити для того, щоб було видно, якщо десь буде пропускати дим, то ми будемо, ну, власники будуть їх бачити, для того, щоб можна було зразу це діло устранити. Найменша неуважність, кажуть рятувальники, може привести до займання. Тож, коли під час рейду виявляють порушення, згодом до таких будинків повертаються, щоб переконатися, що недоліки усунули. Після спілкування працівники ДСНС вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб отримана інформація краще запам'яталася.